Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Тернопільщина знову потерпає від негоди. 4 червня від зливи найбільше постраждали населені пункти у трьох районах області. Це у Бучацькому, Заліщицькому та Монастирському районі. Сьогодні про наслідки та їх ліквідацію нам розповість Ігор Лівінський, начальник управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моїх колег. Це вулиця Тараса Шевченка в селі Красіїв. На цих кадрах видно, як вода текла вулицею. Вона затопила двори жителів та їхні городи. Вся вода зібралася з цих горбів, не вміщалася. І от, бачите, рівень був вищий навіть забору. Поламало забор і вся вода пішла до ріки. Це була водостічна канава колись, бачите, тут труба була водостічна, але з часом замолилося і вся вода не вміщалася. Це з лісів, це все з горбів, бо тут дощу майже не було. Річка аж там внизу. Там, ну якраз до річки і все й несло. Ганна Білоус каже, вода знесла всі насадження. Була картопля, городина, морква, буряк, цибуля, часник, помідори, розсади ми накупляли. Все, що ми, як то кажуть, що ми вкладали цілу весну, це все нам забрало і все змило. Це подвір'я місцевого жителя Степана Батуга. Через грозу в чоловіка загинули 9 курей та 4 кролів, 1 рій бджіл. Вода поламала 9 дерев, затекла в підвал та знесла огорожу. Оцей прольот був металеві, а там тій самий прольот за великий був цегли, вмурований на цементному розрощенні. То от бетон шириною він має може до 40 см розламало в трьох місцях. Наскільки вода сильна. Вона оцей, напевно, бетон спас, що літню кухню нічого не понесло. Місцевий житель Василь Грона веде нас на своє подвір'я. Огорожу повалило, 3 підвали затопило. Цей фундамент 30 сантиметрів товщина, цементний фундамент. На двоє така сила потоку води була, що надвоє розкололо і подало туди. Треба все розбивати і робити наново. Чоловік показує затоплений підвал. Все було залито, так і там. О. Я ще 65 років, я ще такого не бачив тут у нас. А так зараз виглядає город Василя Грони. Що по можливості, то ми випустили воду. Так, ні викачати, так, прокопали, в трьох місцях прокопали і випускали. І морква, і огірки, і капуста, ну все, яке необхідне для господарства. За допомогою двох одиниць техніки, які надали місцеві аграрії, жителі села очищують вулицю Тараса Шевченка від сміття та болота. Підраховує збитки комісія, яку створили на сьогоднішній сесії сільської ради. У ній 5 осіб – 3 депутатів, секретар і голова сільської ради. Сьогодні зібрали термінову сесію позачергову в зв'язку з стихійним лихом. Будемо ходити, описувати збитки. Ліквідовуємо зараз, ми ще поки що своїми силами. Приблизно, якщо цю територію ми вчора так дивилися, оглядали, бо ми вчора ще обійшли, то оглядали десь до 10, ну, 7 гектарів це є точно підтоплено. Також у село приїхав голова Монастириської райдержадміністрації Степан Бойко. Комісії працюють держслужба, беруть аналізи води, керівників, де треба, викачують теж надзвичайники. Вони працювали цілу ніч і далі працюють, викачують воду де, в сусідньому селі. Село Гранітне. Ми не бачимо тут аж такого. Є одна ситуація, там ми сказали, що де місток такий, то мають поправити наше управління капітального будівництва. Мають прийти оцінити і десь зробити ремонт. Комісія сільської ради оглядала двори та городи, які затопило близько 3 годин. 20 дворів з городами постраждали. Приблизно в городах, якщо взяти це, до 10 гектарів всього городів. Десь, може, 6 гектарів картоплі, 4 гектари кукурудзи, так як ми, це ще попередні результати, які ми можемо сказати. Збитки, ну я не можу зараз вам сказати збитки, тому що це ще будемо підраховувати, скільки і чого.
Яка остання інформація стосовно шкоди, якої завдала негода? Значить, дивіться, в мене є оперативна інформація станом на 10-ту годину сьогоднішнього дня. Значить, внаслідок несприятливих погодних умов на території Тернопільської області зареєстровано в селі Соколів Бучицького району внаслідок різкого підняття рівня води в місцевому потічку відбулось підтоплення 8 будівель житлового призначення на території 5 приватних домогосподарств. В селі Порохова Бучицького району підтоплено 9 підвалів, 3 криниці, частково розмито 150 метрів сільської дороги. На даний час проїзд забезпечено. В селі Красиїв та село Гранітне Монастирського району внаслідок різкого підняття рівня води в річці Золота Липа відбулось підтоплення 16 будівель житлового призначення на території 9 приватних домогосподарств, а також відбулось підтоплення орієнтовно 22 гектара приватних сільгоспугідь. В селі Нагиряне Залічицького району відбулось руйнування земляного насипу приватного ставу, внаслідок чого утворилась потенційна загроза підтоплення приватних домогосподарств в селі Устечко Залічицького району. Негативних наслідків даної події не виявлено. Внаслідок значних опадів в селі Королівка Залічицького району тимчасово було призупинено роботу насосної станції. Замулено приміщення станції близько 30 метрів квадратних. На даний час роботу насосної станції відновлено. Щодо загальної інформації про наслідки, то підтоплено 33 будинки на території 13 домогосподарств та 22 гектари приватних сільгоспугідь у 3 населених пунктах. Зруйновано земляний насип приватного ставка, підтоплено приміщення насосної станції, комунальне підприємство, Заліщики водоканал, пошкоджено 150 метрів сільської дороги та підмито міст на сільській дорозі. Чи вже є підрахована сума збитків від негоди? На даному етапі вчора в 3 районах були проведені місцеві комісії техногенно-екологічної безпеки, де було чітко вказано напрямки роботи, а зокрема створення комісії щодо складання дефектного акту. На даний час спеціалісти в складі комісії також входять депутатський корпус органів місцевого самоврядування. Вони зараз ходять по присадибних ділянках, по домогосподарствах і визначають ступінь пошкодження збитків, які на даний час були виконані. Розкажіть детальніше, як виплачуватиметься допомога жителям, які постраждали від негоди? Значить, дивіться, механізмів є багато. Якби це була надзвичайна ситуація, включається резервний фонд. Наразі ця подія підпадає як надзвичайна подія, тобто кошти резервного фонду не будуть залучатися. На даний момент, згідно статті 31 та 35 Закону України про місцеве самоврядування, місцеві органи можуть самі надавати кошти, виділяти кошти з місцевого бюджету на разову матеріальну допомогу. А чи вони зобов'язані це виконувати? Ну, в принципі, вони несуть відповідальність за своїх. Крім того, кожен голова селищної ради чи голова адміністрації, перш за все, він є керівник цивільного захисту населення. І він несе безпосередню відповідальність за життя, безпеку своїх громадян. Якщо ж, до кого мають звернутися господарі угідь, якщо їм не надають допомогу або відмовляються її надати? Чи є орган, який контролює? Ну, в принципі, перш за все, вони мають звернутися, перш за все, в свою, скажімо, орган місцевого самоврядування. Чи це селищна рада, чи це там, відповідно, там, селищна, сільська рада. І, відповідно, якщо не приймаються ніякі рішення, то вони повинні звертатися в орган вище. Це є районна адміністрація, обласна адміністрація. І по мірі можливості ці питання вирішуються. У нас було багато таких випадків, що ми на нижчому рівні... Ну, вони можуть відмовити тільки тоді, коли скажімо, та сама громада не має грошей. Тоді, відповідно, вони просять вже гроші вище, там, в районній раді, відповідно, вище. Скільки було коштів виділено у зв'язку з негодою, яка трапилась в кінці квітня і, відповідно, вже на початку червня? Дивіться, зараз я такої повної інформації не маю. Знаю точно, що гроші виплачуються в районах. Це, що у нас було в квітні місяці негода. По тих домоволодіннях, де найбільше було завдано шкоди, було надано матеріальні допомоги. Це вони вирішували на місцевому рівні, яка допомога і в якій кількості в грошових одиницях. В принципі, ця інформація в мене відсутня.
в них є свій орган місцевого середування, вони вирішують на місці. Тобто кошти з резервного фонду не було виділено ні на першу цю нагоду, яка трапилась в квітні, ні на цю. А за яких умов кошти можуть бути виділені? Значить, кошти з резервного фонду, згідно 175 статті, виділяються в трьох випадках. Це запобігання надзвичайній ситуації, подолання наслідків надзвичайної ситуації і дострокові вибори. Тільки в трьох випадках ці кошти можна використовувати. Кожен бюджет, чи це є сільський бюджет, чи це обласний, чи районний, є рекомендовано заложувати 1% від загального бюджету суми. Крім цього, ми завжди на обласній комісії техногенно-екологічної безпеки наголошуємо всім головам районних адміністрацій, щоб вони створювали крім резервного фонду і матеріальний резерв. Тобто це шифр, скажімо, це матеріали, які можна першочергово допомогти людям. І, в принципі, цей от матеріальний резерв одним рішенням голови чи сесії вони виділяються миттєво. Якщо, наприклад, зірвало десь дах, це першочергове, що можна, це накрити плівкою, наприклад, там шифр, скажімо так, щоб оперативно спрацювати до моменту, коли вже можна буде порахувати збитки і вже повноцінно віддати людям, скажімо, те, що вони втратили. Багато от засобів інформації говорять, що держава відшкодовує. Просто це невірний. Держава не має права, ну, взагалі немає такого терміну відшкодування. Відшкодовує тільки страхова компанія. Тобто, якщо майно було застраховано, чи це сільськогосподарські угіддя також застраховують, тоді, відповідно, йде процес відшкодування. І відшкодовує тільки страхова компанія. Держава може надати тільки матеріальну допомогу. Це згідно з чинного законодавства. Чи надали допомогу всім потерпілим від негоди в квітні? Я знову повертаюся до того, що інформацію є місцеві комісії та БНС. Принаймні, якщо люди не скаржаться, ну, це вже плюс, значить, відповідно, я думаю, що на місцевому рівні ці питання вирішили. Крім цього, от, наприклад, зараз я знаю точно, в мене є вже інформація, що от, по Монастириському районі є в нас така агрохолд «Мрія», звернувся був голова, і були розмиті дороги на Мулі, і вони надали свою техніку і розчистили дороги. Це, в принципі, це я бачу взаєморозуміння між адміністрацією та і підприємцями, і мешканцями цього регіону. В принципі, залучилися всі, та не тільки. Хочу подякувати також працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій. Фактично, вони оперативно спрацювали, і на даний момент відкачка води станом на 6-му ранку вже була припинена. Тобто, свою роботу вони виконали вчасно і якісно. Якщо проаналізувати масштабність негоди, яка панувала на Тернопільщині в квітні і на початку червня, яка була масштабнішою, більшою і завдала більше збитків? Звичайно, що квітнева було набагато більше, адже було постраждало дуже багато сільгоспугідь. Фактично, підприємства, та й не тільки підприємства, та й самі люди, вони фактично повністю ці ранні, ну скажімо, ранні насадження, вони фактично були знищені, і відповідно їм прийшлося пересівати. Звичайно, що перші те, що були квітневі, вони набагато масштабному розумінні набагато було більші. Чи можна виокремити райони в нашій області, де найчастіше відбуваються підтоплення? Дивіться, є таке поняття, як потенційно небезпечні. Там, де є річка, ми прекрасно розуміємо, що це Бурщівський, Бучицький район, де річка Дністер. І ми наблюдали останній період різке підняття. Ну, дякувати Богу, якось воно пішло все нормально. Дійсно, ці от місцевості, де є, протікає річка Дністер, та не тільки Дністер, Збруч, є, скажімо так, потенційно небезпечні. І ще є одна причина, ну, скажімо, це також на замітку органу місцевого самоврядування. Це є сама безпека самих громадян, і також вони також повинні контролювати. Адже такі поняття, як потічки, їх потрібно постійно, ну, скажімо, чистити. У нас є водне підприємство, таке у нас є водне господарство, в принципі, вони займаються цим. І я думаю, що більш детально може розказати пан Анатолій Качка. Так, от в другій частині нашої передачі до нас завітають представники управління водних ресурсів, і от ми обговоримо цю ситуацію. І вони займаються цим питанням, в дійсності, в них є обладнання, і вони, звісно, можуть допомогти місцевому населенню.
Ще хочу звернутися до самих мешканців, що вони також слідкували за стічними канавами, також, що вони не були засмітнені, що сміття забирали, тому що це їхня безпека. Якщо будуть потічки чисті, відповідно, ці маса води, яка буде протікати, вона не буде зупинятися, і це все набагато воно прийде швидше. Також на останній у нас оперативній нараді засідання також було доручення голови Степана Степановича на рахунок підприємства, агрофірми. Є таке поняття меліоративні потічки, канави. Тобто з полів поле закінчується, повинні бути канави, куди стікає вода. На жаль, багато підприємств цього не роблять. Це також може нести, скажімо, загрозу підтопленню досить великих територій. За останні роки чи відбувалися такі за масштабністю негоди, і як з ними справлялися тоді? Ну, були масштабні, це в нас було 2008 рік, досить так потужні були. Звичайно, тоді це була у нас надзвичайна ситуація регіонального рівня, виділялися кошти як з обласного бюджету, так і кошти з державного бюджету київського. Так, звичайно, тоді дуже було багато, крім підняття рівня води, що було затоплені дуже багато будівель, крім цього, ще були повалені, прийшов був смерч, було особливо це район ближче до Гусятинщини, там Купичинці і туди далі. Там фактично були повалені, як позривали дахи, так і повалені дерева. Тоді так, дійсно було це досить потужна була стихія. Чи можна проаналізувати динаміку, все ж таки, от звертаючись до минулих років, чи зараз збільшилась кількість підтоплень і з чим це пов'язано, якщо так? Ну, якщо взяти так, в принципі, такої динаміки зараз немає. Виручає, ну, можливо, і так, що в нас взагалі була посуха, і, в принципі, проблеми виникали було взагалі з підводними водами. В принципі, зараз землян трохи наситилась, ну, і, в принципі, з однієї сторони це є плюси, з другої сторони це є не дуже, тому що земля вже наситилася водою, і от оці, от, скажімо, надзвичайні події, які просто земля вже не в силах витримати воду, і тому от таке стається. Все ж таки, чи прогнозуються найближчим часом надзвичайні події, можливо, у зв'язку саме з погодніми умовами, чи готуватися? Ну, таке, скажімо, надзвичайні події, їх неможливо проназивати. Згідно останнього прогнозу, погода в нас фактично залишається незмінною. Короткочасні дощі та грози у нас фактично кожного дня. То, що передбачають на 3 дні. Різкого погіршення, в принципі, якщо є, це управління Державної служби надзвичайної ситуації, вони завжди офіційно повідомляють по засобам інформації, в принципі, якщо є якась небезпека. На вашу думку, це у зв'язку з зміною клімату чи все-таки з людською діяльністю? От саме ці підтоплення, які ми бачимо, спостерігаємо останні кілька місяців? Тут можна сказати, що це комплексно. Тут і діяльність втручання людини в природу, звичайно, тут ніхто не скриває, що в дійсності зараз воно є. Ну і крім того, дійсно, потепління, ну це все комплексно. Можна казати і то, і то. І на завершення. Дайте рекомендації, як діяти людям, які бачать так, що негода розбушувалася і може виникнути загроза підтоплення їхнього помешкання, подвір'я. Як правильно діяти? Що робити в першу чергу? В першу чергу, ну звичайно, тут порада одна. Перш за все, це не панікувати. Паніка – це дуже велике зло при будь-якій ситуації. Крім цього, є відповідно в кожному селі, і тим більше голови адміністрації, ну скажімо так, я кажу на всіх, що адміністратори, це тобто голови, це керівники даного населеного пункту. Є система оповіщення в кожному селі, це є церковні дзвони, це так званий такий сигнал, це є от, якщо ви знаєте, в Тернополі в 3-й годині кожного дня. Сирена, так. Цей сигнал називається «Увага всім». Тобто потрібно людині підійти до телевізору або до радіо, де буде інформація. Відповідно, по селах це трошки на інше. Відповідно, йдуть дзвони і гучномовець передає інформацію. Якщо це евакуація, чітко буде казати, куди людям йти. Завжди при таких ситуаціях, якщо, наприклад, де масове підтоплення, саме основне це є життя і безпека. Якщо є можливість, звичайно, воно добре, коли є документи, так званий тривожний чемоданчик – це є документи, що засвідчують особу. Ну і, звичайно, це швиденько покинути своє помешкання, щоб у разі небезпеки перейти в безпечне місце. Це як
як основні такі правила поведінки. Дуже дякую вам за роз'яснення. Прошу. Нагадаю, що у нас в гостях був Ігор Лівінський, начальник управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. Дякую вам. Дякую. А ми продовжуємо нашу розмову. Сьогодні ми говоримо про наслідки негоди, яка сталася 4 червня. І зараз в нас в гостях Вівчарук Ярослав, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області. Річка та струмок на Тернопільщині вийшли з берегів. Чому так трапилося, у зв'язку з чим? Наслідок випадання значної кількості опадів. Пропускна способність, властивість річок і струмків не дозволила їм утримуватись у берегах, і тому значна частина води вийшла з берегів і підтопила частину населених пунктів сільськогосподарських угідь. Зокрема, це стосується Борщівського району, Бучицького, Монастирського, південних районів області. Було скликане позачергове засідання обласної комісії з надзвичайної ситуації. Голова обласної державної адміністрації дав доручення, і начальник регіонального офісу водних ресурсів Анатолій Ярославович Качка з командою виїхав на місце. Ми, зокрема, були у Бучицькому районі, в селі Порохова, спільно з головою районної державної адміністрації, органами місцевого самоврядування було проведено обстеження і зразу вже вжиті заходи по ліквідації наслідків цих, які сталися і затопило населені пункти і сільськогосподарське угіддя. Чи часто відбувається затоплення, підтоплення сіл саме через те, що річки виходять з берегів? Ну, для Тернопільської області характерно, що характерні паводки, особливо у літній період. І ці події відбуваються часто. Коли особливо великі паводки це були в 2008 році. Після того не було таких значних паводків, вони були паводки меншої інтенсивності, але ці речі відбуваються постійно, як у зимовий період, так і у літній період. От ви кажете, вони відбуваються постійно, у зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що є програма розвитку водного господарства. І щоб річки всі отримати в належному стані, має бути державна програма розвитку водного господарства. Вона є. Минулого року сесія обласної ради прийняла обласну програму, але треба виділяти значні кошти для того, щоб проводити догляд за річками. Необхідно розробити обласну програму, також місцеві програми розробити і виділяти кошти для того, щоб проводити розчистку річок, доглядати, ну і не засмічувати річки. Тобто без цих програм, по суті, нічого не робиться? Так. Якщо нема програм, нема фінансування. Є програми, є фінансування, виготовляється проектно-кошторисна документація і проводять. Частково ці роботи проводяться. З обласного бюджету виділяються кошти десь кожен рік, останні роки, десь по 2,5 мільйона гривень. Проводяться на окремих таких об'єктах роботи, але це недостатньо, звичайно. І тому необхідно виділяти більше коштів і більше сил і засобів виділяти для проведення таких робіт природоохоронних. Нагадаю, що перша негода була наприкінці квітня в нашій області, друга – на початку червня. Бачимо, що за останні 3 місяці дві таких серйозних негоди. Чи впроваджуються якісь заходи попередження паводків? Так, попереджується, тому що було прийнято в березні місяці відповідними, передбачали, що такі речі можуть бути, було прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації якраз в організаційному плані. Наші міжрайонні управління водного господарства проводять певну роботу попереджувальну, і також ми проводимо на окремих таких дільницях такі роботи по попередженню цих наслідків. Це стосується і всіх районів області. У нас є, ми знаємо ці точки, ми проводимо обстеження і проводимо роботу. Ну, на всіх неможливо зробити, на жаль. Що можуть зробити місцеві жителі, аби таких наслідків було менше? Ну, щоб таких менше, значить, органи місцевої влади і місцевого самоврядування повинні також прийняти програми на місцевому рівні, виділяти кошти для проведення, виготовляти проектно-кошторисну документацію і такі здійснювати, ну, є простий догляд за річками, щоб дерево, якщо впало, щоб воно перегороджувало, щоб його звідти забрати, не смітити в річки. І от тоді такі попереджувальні заходи, вони значно зменшать вплив шкідливої дії вод. Звичайно, що це можна багато заходів вжити таких невеликих, без затрат коштів. Це не смітити. І друге, вживати такі попереджувальні, превентивні заходи, щоб не засмічувати річку і розчищати її.
Яка зараз ситуація з річками на Тернопільщині? Чи допустимий рівень води у річках нашої області? Так, ну, на сьогоднішній день випала значна кількість опадів, але поки що такого серйозного підйому річок немає. Є тільки випадки окремого підйому річок, де випала значна кількість опадів. Це було в Козівському, Бережанському, Підгаїцькому районах раніше. Зараз воно, кажу, по цих трьох районах – Заліщицький, Борщівський, і Монастирський і Бучицький – випала значна кількість опадів. Але це періодично трапляється. А так по Дністру серйозних підйомів паводок прийшов. Серйозних підйомів рівня не було до критичних, так поки що ситуація більш-менш задовільна. Можливо, є прогнози, коли найближчим часом знову може виникнути схожа ситуація? Ну, це залежить від кліматичних умов, якщо будуть, бо основний стік дає для Дністра, це в гірських районах Карпат. Коли випадає значна кількість опадів, тоді є підйом рівня води в Дністрі. А притоки Дністра чи Прип'яті, які є розташовані в Тернопільській області, вони значно менший вплив, але вони мають такі локальні підтоплення і затоплення, тому мають таке значення. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що в нас в гостях був Ярослав Вівчарук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області. До побачення.